На місці ми вже застали наряд поліції, бригаду швидкої та нещадно зламаний ряд дерев вздовж бульвару на Богдана. Зухвалий нищівник Сахур тихо сидів на стільчику у кареті швидкої. У соцмережах люди написали, що зупинили вандала пасажира автобуса номер 4. Це були мешканці Гречків, які поверталися додому, але побачивши з вікна таку жахливу картину, вибігли з транспортного засобу і скрутили порушника, викликали поліцію. Подивитись в очі вандалу та розпитати, що його спонукало це зробити, приїхав і міський голова. Такой шел и педряк все ломал. А чего вдруг пропустил? Питалашин. А наша была мала? А? Там одна осталась. Пропустили ее. А что дальше не пошло? А? Тоже пропустили? А на что? А что и дальше ломать? Ну, то расскажи, чтобы люди все чули. Розібрати, що ледь шепотів Назар, як він сам представився, було дуже важко. Це якась теорія змови. Він виконавець замовлення від впливових осіб. Люди із здоровим глуздом не зрозуміють глибини його думок. Але ж факт, що дерева стали безневинною жертвою тих мультиків, що крутились у голові злодія. Мешканці міста сучасних дерев. І не шкода тих двірників, тих дітей, які садили школи 7. Шкода тих двірників, які поливали його. Шкода? І ти хочеш, кажеш, хочеш далі поламати? А як вас звати? Назар? Де ви живете? Ну, все ж бачу. А тут як опинилися? Автобус їхав, так. Ви з завданням сюди приїхали чи як? Чи просто за своїм бажанням? Та прийшов. Прийшов, так. Да. Погулятися по тіньку, по алейці, по Сахурі подивитися, так? Да? Вже при опитуванні слідчих поліції Назар чіткіше називає план, в якому він начебто бере участь. Працюєте, не працюєте? Офіційно. Не працюєте. Що сьогодні було, що ви, що вас спонукало зробити такі дії в місті Сміла по вулиці Богдана Хмельницького? Не тільки Богдана Хмельницького. А що? План міжнародний, Міжнародний план чого? Захисту життя. Захисту життя? Вам хтось сказав це зробити, чи як це сталося? Ну, ви зламали 37 дерев. Чому? Так надо. Так потрібно. Вам хтось це сказав зробити, чи це ви самі надумали? Я сам надумав. Ви розуміли, що ви робите? Так, я знаю, що ви. Так? Так. Ви розуміли, що за це буде вам відповідальність? Я знаю. Да. В кареті швидкої, власне, чоловіка доставлять в лікувальний заклад психіатричного спрямування. Як він сам засвідчив, там він уже лікувався і має групу інвалідності. Вас викликали? Як психічні розлади, неадекватна агресивна поведінка викликали. Ну, ми не знали, що ми виїжджаємо на правопорушення. Правопорушення, да, це порушення в громадському місці. То вас поліція викликала? Да, нас викликала поліція. Да. І ви тепер його доставляєте? Ми тепер доставимо його в психіатричну лікарню. Далі злочинцям працюватимуть лікарі та правоохоронці, а комунальники підраховують збитки. 37 знищених дерев, кожне з них вартувало 997 гривень. А ще врахувати догляд і полив, то вартість буде більша. Тож сума збитків ще невідома. Всі, хто бачили понівечені сакури, не могли стриматись від обурення і нерозуміння, як рука піднялась на ці деревця. І що ще цей чоловік міг наробити, невідомо. Адже свідок демонструє, що побачив, як він робив написи біля супермаркету. Там теж написано слово, схоже на демонтаж. Тож сподіваємось, що тепер порушника ізолюють у лікувальному закладі, щоб він не завдав більше нікому шкоди.